Вітаю, дороге товариство, ми в ефірі. Сьогодні говоримо з Ростиславом Косюрою, моїм приятелем, підприємцем, волонтером, засновником першого в Україні банку їжі для потребуючих «Тарілка» і, до речі, громадянином Німеччини українського походження, з яким, власне, говоритимемо про перипетії німецької офіційної політики. Це буде перший якби, тренд нашої розмови. А також будемо говорити про те, як німецькі медіа сприймають війну Росії проти України, і, напевно, про зміни в німецькій громадській думці, оскільки Ростислав має можливість бачити всю ситуацію зсередини. Ростиславе, привіт. Вітаю. Привіт. Можна перше питання, як зараз твій проєкт, який ти запускав, складно, важко, але він, здається, вибухнув був. Це ще було перед війною. «Тарілка», наскільки він живий тепер, в якому він стані, і наскільки тобі вдається приділяти йому тепер увагу? Ну, дякую за запитання. Це про «Тарілку», добре, що ти це згадав. Це дуже радісний, світлий проєкт, тому що він допомагає людям. І я дуже радий, що мені вдалося зробити так, що цей проєкт став повністю від мене незалежним. Тобто цей проєкт, я цим проєктом більше рік, напевно, вже більше 2 роки, може, навіть не займаюся. Я заклав цей проєкт, я все зробив, скажімо, базові всі речі зробив, приміщення, домовленості з партнерами, команду сформував, дав візію, місію. І ця команда продовжує цю місію і візію вже своїм шляхом, вже 2 роки. Тобто я тепер лише допомагаю фінансово, де-не-де, надсилаю якісь. Також дуже часто в більшості з Німеччини якісь пожертви моїх знайомих чи просто людей. Тому ось так. Проєкт зараз після війни займається в більшості в тому, що надсилаю потребуючим людям в міста Харків і інші, які постраждали дуже сильно, їжу, але також у Львові роздають людям, які потребують їжу. Тобто трошки змінилася робота. Я знаю, що ми за гроші, які я заочив з Німеччини, купили, було такий ФОВ-автобус, такий бусик, щоб возити, власне, ці продукти збирати, тому вони його віддали на Збройні Сили, на потреби Збройних Силах. І так, власне, але так я можу сказати, що проєкт дуже гарно рухається. Там зараз трохи менше людей працюють, ніж коли я був, але все дуже гарно розвивається, проєкт живе, я дуже радий. Всі, хто слідкують за подіями, я думаю, що таких є тотальна, абсолютна більшість, тому що ми всі живемо в цій країні, і ті, хто перебувають за кордоном, українці і вимушено покинули батьківщину, теж слідкують. Та ми в дуже непростий час зараз живемо. І непростий час ми зустрічаємося в нашому проєкті «Знаки часу». Це 92-й день війни Росії проти України. І після демонстрації солідарності, після такого публічного захоплення героїзмом українцями, Європа починає, здається, колотися трохи на частини. Так само трохи колиться українське суспільство, і ми бачимо початок якоїсь недовіри до влади і вимагання від суспільства перемог, і вимагання ревізії дій армії. І часто можна чути, як експерти військові говорять про 200 авіаційних вильотів на день, а наші умовно диванні експерти, українці, кричать, де ж та наша армія, 700 тисяч солдат з автоматами проти смерчів, тайфунів і так далі. Сьогодні я задам, Ростиславе, твоє питання про ситуацію з військовою, обіцяною військовою допомогою від Німеччини до України. Коротше, здається так, що ми і
Європа теж втомлена від війни, і, може, навіть переважно ми більше входимо в стан такої депресії. От і здається, в світі, і навіть в деяких середовищах в Сполучених Штатах звучать тези, що війна війною, а на Росії з Росією класно заробляти гроші. І лунає такий новий мем в західному світі. Ми не готові до світу, в якому Росія програла, бо невідомо, чи цей світ не буде гірший. І європейці поволі починають торгувати нашими територіями, умовно, віртуально наразі, нашими територіями і суверенітетом. І, Ростиславе, давай поговоримо, наша тема заявлена, що у них в головах у тих німців. Отже, ми пам'ятаємо, що з одного боку прем'єр-міністр Великобританії заявляв, що ніякого відновлення стосунків з Путіним бути не може. Натомість позиція Німеччини завжди була трохи іншою. І, здається, ці питання про торгівлю нашими територіями чуємо вже не вперше. Зараз ми чуємо їх тільки на словах, а вже пам'ятаємо, що в 14-15 роках Меркель і Оланд уламували на це українську владу, і ми вже проходили колись і нормандський формат, і Мінськ-1, і Мінськ-2. Так? Чому я згадав про Меркель-Оланда? Пару тижнів тому перед війною ми пам'ятаємо, як Київ покидали посольство західних держав, як в перші тижні війни особливо німецькі офіційні особи обурювалися, чому українська влада не капітулює, звинувачували її в безвідповідальності перед українцями. Так? А нещодавно дізналися, що екс-канцлера ФРН Герхарда Шрьодера можуть позбавити офісу, чи, здається, вже на сьогодні позбавили офісу, і співробітників в Бундестазі через відмову залишити ці посади. Посада, здається, називалася голова ради директорів в російському державному концерні «Роснефть». Чи ти знаєш, яка ситуація, Ростиславе, з позбавленням Шрьодера офісу привілей в Бундестазі? Пригадую, що раніше, може кілька тижнів тому, був скандал, що його співробітники офісу звільнилися, і він ніяк не міг там знайти новий став, то яка ситуація з Шрьодером зараз, якщо ти знаєш? Крики вже досить давно лунають стосовно того, що треба Шрьодера якось позбавити щось. Його почесне звання, чи його офіс, чи фінансування його, тому що кожен канцлер має після своєї каденції, власне, право на такий офіс, якщо він представляє інтереси Німеччини в подальшій своїй діяльності. Шрьодер це останні 16 років, звичайно ж, не робив. Але все одно йому не припиняли фінансування, ні його офіс зі співробітниками. Тож це тягнулося, і його товариші з СПД, його дуже палко захищали і захищають. Зараз, от буквально, я би сказав, тиждень-два тому в Європарламенті були депутати європейські, які заявили, що пора поставити пана Шрьодера на санкційний список. Санкційний список Шрьодера? Так. Вау. І власне, після цієї заяви Німеччина почала говорити про треба позбавити його фінансуванням, яке він надалі отримує від німецького уряду. Тож зараз процес триває, його напевно позбавлять, і це виглядає так, що це якийсь компроміс. Він одночасно заявив про те, що він виходить з наглядової ради Роснефту, і Німеччина заявила, що ми будемо позбавляти його там фінансування і так далі, але це лише після того, як Рада Європи чи Європарламент, я зараз не хочу це путати, заявив, що його треба напевно поставити на санкційний список. Очевидно, його роль, тобто за цих 16 років таки була вагомою, оскільки
Це знову ж таки, це тільки спекуляції, але я, і не тільки я, можу здогадуватися про його серйозний вплив на промоцію ідеї Північного потоку 2. І один. І один. Чи... Звичайно. Що німці про це думають? Це, звичайно, тільки спекуляції, але це здається логічним. Ну, що німці про це думають? Тобто народ? Тобто медіа. Яка ситуація з цим питанням в медіа? Чи вони аналізують? Так, звичайно, так, звичайно. Медіа завжди, не завжди, але вже я пам'ятаю, десь тривалий час, кілька років вже кричить про те, що це дуже неправильно, що Шойдо робить, що він, по суті, там дружачок Путіна. І через те, що ця людина була досить ефективним канцлером Німеччини і має досить вагомий поважний статус Німеччини, вона могла сильно і ефективно лобіювати російські інтереси. І без, я можу сказати, без Шрюдера і без інших таких впливових людей, як італійський колишній прем'єр-міністр. Берлусконі. Берлусконі також, та там ще інші, чи Рензі його звати, я вже забув. Кілька років, це було десь 15 років тому. Ці люди, вони, власне, були непогані політики на своїх посадах, міністри, канцлери і так далі. І через це вони могли просувати російську політику в таких сильних державах, як Італія і Німеччина. І я впевнений, що без цих людей Путіну було б набагато важче почати війну в 2014 році, анексувати Крим і майже пробігтися без покарання. Тобто це вагомий вклад, яка Росія вже дуже довго робить і який зараз ми бачимо їм на користь іде. Тому з тими людьми треба закінчити пошвидше. Що думає медіа? Ну, медіа, кажу, та медіа давно вже про це говорить, але воно ніколи не було таким, що воно падало на якесь суспільне бажання, що зробити з тим Шрёдером. Тобто медіа собі писав, а німці собі думали, та і що? Ну, та він в Росії, і що? А нас це як тут буде? Ось. І тому нічого не відбувалося. Ми вже згадали з тобою про Ангелу Меркель. Прямо після відкриттів жахіть Бучі президент України Зеленський запросив її, як одного з архітекторів Мінська, Мінських угод, приїхати і подивитися, до чого вони призвели. Чи були якісь заяви, чи була якась відповідь від Ангели Меркель? Як взагалі спілкується зараз Ангела Меркель? Як вона відповідає? Чи присутня вона в медіа-ефірі? Ну, так як Герхард Шрёдер, вона також має зараз привілеї ці, що вона отримує фінансування від держави, і вона має свій офіс. Не знати, чи вона буде якусь діяльність вести далі. Вона казала після того, в останній інтерв'ю, яке вона дала ще як канцлерка, вона сказала, що коли я закінчу свою каденцію, я хочу перший час мати спокійне життя і собі книжку читати. І зараз воно так і виглядає, що вона не дала жодне інтерв'ю поки що, і вона спілкується з нами, з публікою світовою, лише через свого прес-аташе, можна сказати, чи прес-секретаря, який, власне, день після Бучі, в суботу було Буча, по-моєму, в неділю він прокоментував, я не пам'ятаю, чи це президент поставив це питання, чи наші медіа, що чи вона вважає, що її політика була правильною останні 16 років з огляду на Бучу. І цей прес-аташе відповів так, що вона би нічого по-іншому не зробила, що вона робила так, як вона вважала правильно. Треба додати, що в неділю якраз, тобто день після Бучі, після того, як наш президент її запросив подивитися наслідок своєї політики останні 16 років, результат Бучу, то вона гуляла собі по Італії. Відпочивала. Як почувається зараз ще один німецький політик Штайнмайер?
Так, пан Штайнмайер, так. Ну, про пана Штайнмайера можна багато і довго говорити. Я вважаю, і це вважає люди, які в Німеччині тою тематикою цікавляться, і вже і також назріло в такій більшості суспільства, розуміє, що пан Штайнмайер не просто політик, а він має надзвичайно добрі зв'язки з Росією. Це дуже відома фотографія, де він сидить і тримає одною рукою руку Лаврова на якісь там засідання, і вони так на один одного дивляться, ніби вони закохані, то це вже сталося таким символом Німеччини. Пан Штайнмайер, хочу коротко про нього трошки розказати, він спокон віки знаходиться в політиці Німеччини, такий Порошенко Німеччини, і він з 2007 році був тоді ще в кабінеті, там, я забув, який це перший, по-моєму, Меркеля, міністра закордонних справ, в цьому дуже значному році для України, тому що в цьому році відбувся натовський саміт в Букаресті, і де Німеччина була єдина країна, яка відмовила вступ України в НАТО. І також хочу коротко сказати, що тоді от якраз був Штайнмайер, міністр закордонних справ, там був в тому році, відбулося декілька таких знакових подій, які дуже вплинуть на нашу війну зараз з Росією. Еріх Ват, пан Еріх Ват, військовий радник Меркель останні 16 років, був, власне, тоді з Меркель на цьому саміті. І він дізнався, він на ток-шоу десь 2 місяці тому в присутності нашого посла Мельника Андрія, що він, власне, був цією людиною, який вмовляв пані Меркель не голосувати за те, щоб Україна вступила в НАТО. Тобто він був цією людиною, цією силою, яка нам не дав вступити в НАТО. Зараз цей Еріх Ват бігає від ток-шоу до ток-шоу і розказує, наскільки ми слабку армію маємо. Що ми тобто спочатку він казав 3 дні, і Україна програє. Потім він казав, от побачите, власне, на цій дискусії, там, де був пан Мельник, він казав, що от, подивіться на сьогоднішню ситуацію. Росіяни зайняли Херсон, вони зайняли Миколаїв, вони вже наступають на Одесу, але росіяни жоден раз навіть до Миколаєва близько не підійшли. Трошки там десь було, але зайняли, вони ніколи Миколаїв і не займали. Тобто людина, яка не дуже проінформована, була військовим радником канцлера Німеччини. Ось, і зараз він бігає і розказує з останні 2 тижні, що Німеччина, Україна має обов'язково віддати територію, щоб Путіну було приємно, і що він заспокоївся і перестав проти нас воювати, і так далі, і так далі. Тобто російська риторика. До Штайнмайера, також гравець цього року. В Штайнмайер, власне, в цьому році взяв собі в команду значну людину, яка називається Єнс Плютна. Єнс Плютна, також людина з СПД, вона 30 років вже в МВС Німеччини працює. Він працював послом Німеччини у Греції. Він був послом в інших країнах Німеччини, в Африці, наприклад, в різних країнах. Ось, і з 2007 році, в тому значному року, він став працювати в команді Штайнмайера. Недавно, 2 місяці тому, вийшло розслідування про цього чоловіка, і загалом про Німеччину це називають Russland Connection, тобто російський connection, політиків, які підтримують, власне, Путіна. Це є розслідування. Опубліковано, де воно? Так, воно опубліковано на Ютубі. Це опублікував, я його називаю німецьким Майкл Щуром. Його звати Ян Бумерман. Дуже цікавий ведучий. Він веде таку
лейт-найт шоу, можна сказати, в Німеччині. Він дуже популярний, розумний і робить це дуже в такому стилі, як і Макельщук, в такому буморному стилі, але розслідування в нього просто топ. І він розслідував зі своєю командою власне от ці зв'язки до Росії, і там фігурують Зігмар Габріел, Франк-Вальтер Штайнмайер, Олаф Шольц і Єнс Плютнер. Єнс Плютнер рахується якби головою цих всіх людей. І він каже, що він є архітектором власне з тими людьми структури безпеки з Росією. Тобто було таке поняття в Німеччині, що вони публічно це заявляють, що вони створюють структуру безпеки Європи разом з Росією. Завжди казали і наголошували, що структуру безпеки в Європі неможливо створити без Росії. І це були ці люди, які це казали, які просували цю думку, які це робили. І цей Єнс Плютнер був дуже-дуже близьким до тих всіх людей і дуже близьким до Росії. Зараз ця людина є закордонним радником Олафа Шольца. Багато що стає дуже зрозуміло, і якщо знати багато деталів і виступів Штайнмайера, я тут то затягнеться трошки моя відповідь, якщо я це буду перелічувати. Але Франк-Вальтер Штайнмайер останніми роками це була та людина, яка перша закричала про те, що треба думати про зняття санкцій над Росією. Тобто це було десь 19-18 рік. Це була людина, яка разом з Гайко Масом, який був міністр закордонних справ, тобто попередником від Анналіни Бербок теперішньої, який рахується, цей Гайко Мас, дуже смішно, він рахується найгіршим міністром закордонних справ всіх часів в Німеччині, це так всі медіа пишуть і всі цією думкою, які разом от зі Штайнмайером починали кричати про треба зняти санкції з Росією. Гайко Мас повернув в Раду Європи російську делегацію, тобто разом, тобто він був ініціатором цього і так далі. І так далі. Тобто це була свідома проросійська політика спокон віків, можна сказати, останні там 16 років. Трошки затягнув відповідь, але... Ну, слухай, ну ти фактично зараз будуєш такий нетворк та німецької політики, німецької еліти, яка висловлювала протягом десятків років російські чи проросійські наративи. Чи є в суспільстві німецькому? А, ні, це буде друге питання. А розкажи, якщо ти знаєш ще героїв якби цієї павутинки? Знаю. Там, тобто, була така звана Велика коаліція. Зараз ця коаліція називається Ампель-коаліціон, тобто світлофор, тому що там чорні, червоні і зелені. Ось. А до того була Велика коаліція. Це було чорні і червоні. Чорні – це CDU, це є партія Christliche Demokratische Union від пані Меркель. І СПД, соціал-демократична партія Deutschland, яка також треба коротко сказати, що таке СПД. СПД – це є ліва соціальна, така, якщо тут центр, то вони трошки лівіші, вони є соціальна партія, вони роблять нича партія. Тобто це була завжди партія, вона дуже довгу традицію має, вона ще боролася проти Гітлера, як єдина така велика партія в народі, яка мала ще якийсь вплив, то вони були такими головними опозиціонерами НСДАП Гітлера. Тобто вони вже дуже довго існують, але вони завжди були такими, мали якісь лівацькі думки. Тобто вони не комуністи, я би сказав, але вони симпатизували з лівацькими ідеями, і симпатія для Росії завжди якась була, можна сказати, завжди. Ось. Тобто це про СПД. І, власне, от в цій коаліції останні років була правляча партія CDU Меркель і СПД. Тобто вони разом. Вони разом ось цю політику проросійську останні 16 років творили. І в цій партії CDU, я би сказав, є навіть більше корупційних
випадків, які випливли на зовнішність, ніж в СПД. Тобто там були такі дуже кричучі і дуже страшні корупційні скандали, де наші корупціонери, українські корупціонери, напевно, перед телевізором би сиділи, якщо вони би це побачили, подумали, непогано, нам ще є куди рости. Тобто там були такі, що за дзвінок і за сприяння там одного позатендерного замовлення на маски, наприклад, під час пандемії, дочка депутата ЦДУ отримала 50 мільйон євро. Тобто це інші масштаби, ніж в нашій корупційній політиці тут. Ось. Тобто, хто були ще інші люди? Ці інші люди були Меркель. Ці інші люди були банально батя цей двоє і їхні депутати. Їх там дуже багато, там кілька сотень, перелічувати їх не потрібно. І вони всі ці роки робили це разом. Наприклад, є дуже відома фотографія Nord Stream 1. Тож ми маємо зараз Nord Stream 2 і, слава Богу, його не запустили, але тільки через те, що світ натиснув і Америка натиснула це заморозити, бо я впевнений, що Німеччина би цього не зробила, навіть якщо будь-що би відбулося, вони би там щось придумали. То є от відома фотографія Nord Stream 1, і там стоять політики ЦДУ і політики СПД. Меркель, там був Медведєв, хто там ще, я бачив на фотографії Герхард Шройда, інші там люди, коротше, стоять собі. Тобто тут не можна казати, що це тільки ЦДУ, це і тільки СПД, це і ЦДУ. І найсмішніше, що зараз ця партія в опозиції і тепер голосно кричить, як СПД може, як вони не постачають і гальмують постачання зброї, як вони то. Тобто це не щиро, вони просто змінили свою риторику, тому що вони опозиція, вони мусять тепер критикувати, але насправді вони були разом з СПД, ці, які творили це все. Коротко, та прошу. Прошу. І коротко хочу ще додати одну річ, що не можна думати, що це все йшло від СПД і ЦДУ, від німців, ініціативи. Ініціатива, звичайно, йшла від росіян, але вони на це велися і вони не то, що навіть сприяли тому, вони радісно відкривали долині і казали, давайте нам рубі, давайте рубі, і ми будемо все робити, що ви хочете. Не знаю, чи ти бачив оце інтерв'ю людини, який росіянина, який втік на третій тиждень чи на четвертий тиждень з Москви, по-моєму, в Київ, який працював в Газпромбанку. Так, звичайно. І він казав, що довго, 12 років чи 10 років він працював в піар-відео Газпрому, і він казав, що він був відповідальний за те, що він на Заході казав, які погані українці. Вони ненадійні, вони там перекриють вам газ, в них там газові труби взагалі діряві, і там половина буде витікати. І вони це робили. І це впало, як німці кажуть, auf fruchtbaren Boden. Тобто це якось в німців воно заклалося, і вони мали справді таке уявлення. І тобто росіяни платили завжди і багато, а українці бідосі, корупціонери, ненадійні. І ось таке воно все створилося. І тому треба це зрозуміти. Тобто це не то, що ця ініціатива йшла від німців, вона йшла від росіян, але німці ще з відкритими долонями зустрічали росіян, слухали їхню пропаганду, їхню брехню, вірили це, нам не вірили, і що їм на поступки з ними робили бізнес. Поговоримо, може, про мене просто питання про щодо медіа і щодо настроїв в німецькому суспільстві. Як старшому, середньому, так і, може, молодшому сегменті суспільства, тому що зараз в уряді ще є партія зелених, але про це зараз ще поговоримо. Чи є розуміння, чи є такі дослідження, які показують, що логіка ж така, ми купуємо нафту і газ.
передаємо гроші Росії. Росія потім ці гроші частково передає нашій німецькій владі. Є. Дослідження корупційної фінансової складової може? Ну, в самому народі чи є це? В народі, в медіа, чи є такі дослідження? Є. Народ це добре розуміє. І ти от казав тільки що, тобто, я можу сказати, що, наприклад, старші, вони більш схильні до того в народі німецькому казати, що може, вони треба відмовлятися від нафти і газу російського. А може менше, але не повністю. Ми ж не будемо мерзнути, там буде паливо по 2 євро 20, як воно зараз є. Тобто до війни було євро 30, щоб ви розуміли, а зараз 2 євро 20. Та, суттєво підняло, а в нас у Львові тут взагалі немає паливо, тут заправитись неможливо. Тобто знову реалії трошки не ті, але вони кричать, що от, ой, як воно погано. Ну, насправді дуже подібні реалії, тому що ми опинилися, Україна опинилася в ситуації, коли єдиним постачальником нафтопродуктів і дизеля, і бензину виявилася Російська Федерація, навіть не Білорусія. Не напряму, ми купляли це через там якісь інші треті країни, але від Росії. Ну, але походження те. Ну, це питання до влади попередньої і частково до теперішньої влади, як вони не могли це якось за 8 років війни якось з інших країн це брати. Це такий процес, який останні 15 років відбувався. Тобто ще 15 років тому можна було в частині України були там румунське пальне, там якесь інше пальне. Не думаю, що 15 років тому того поняття далеко не було в Україні, в українському суспільстві, краще не було. Але я думаю, 8 років тому можна було би почати з тим. Ну, але це вже це трохи інша тематика. Що з зеленими зараз також? Прошу? Що також з зеленими зараз? В Німеччині? Так. В Німеччині з зеленими, що з ними? Вони до війни, тобто в 19-му, минулого року, коли були парламентські вибори і вибори в канцлера і так далі, вони в своїй політичній програмі чітко прописали, що ми мусимо виступати жорстокіше проти Росії. Ми мусимо знижити залежність від енергопостачальних там продуктів з Росії, Крим – це Україна. І так, тобто вони мали найжорстокішу програму проти Росії зі всіх партій, які в Німеччині існують. І вони не зрадили своїми цінностями після того, як вони попали у владу. Тобто пані Анна-Ліна Бербок, за яку я особисто голосував, і за зелених голосую вже роками, вона показує блискучу роботу, так само, як і віце-канцлер Роберт Хамбек, який став міністром економіки Німеччини. Власне, це є про кого ми в Україні знаємо, що це є наші головні, ну, якби, лобісти українських, європейських інтересів. Є ще українські лобісти українських інтересів, але вони найвищу посаду займають, та можна так сказати. Ось, і вони, власне, ці двоє, вони мають найвищий рейтинг в Німеччині зараз. Тобто суспільство бачить, що вони правильні речі роблять і надає їм свою симпатію, і це відображається в опитуваннях. В нас ще є одна така з найголовніших лобіїсток, я би сказав, в Німеччині України, це є пані Марі Агнес Штрак-Циммерман. Вона феноменальна, вона є голова комітету оборони Німеччини, і вона вона валить за Україну на кожне ток-шоу, на кожному засіданні. Їй треба сказати дякую пані Марії, тобто супер. І ще є декілька таких політиків, які, але це треба зрозуміти, тобто ці політики, які дуже голосно кричать на користь України в Німеччині, їх десятки, напевно. А є ще величезна червоно
якась там жовта маса, тобто СПД, ФДП, так собі не зрозуміло там чи вони там, вони кричать проти них всіх, так би мовити. І ці, вони всі мовчать, тобто вони більшість мовчать, вони дивляться, як реагує їхній вождь Шольц і діють так, як він, можна так сказати. А він більшості випадків мовчить і не відповідає прямо на питання і так далі. Десь з тиждень тому Шольц після своєї розмови з Путіним висловив першу ідею, що в Україні якомога швидше. Це фантастичне просто формулювання. Я захоплений просто цим формулюванням, яке переважно я особисто чую з боку німців, ну і ще австрійці є великі майстри просто формулювань. Мої любимі австрійці, так. Як би це сказати, не підвели. Повинно, отже, в Україні, сказав Шольц, повинно якомога швидше настати припинення вогню. А потім, здається, в кінці минулого тижня Шольц дуже довго пояснював, чому він, власне, він всіляко буде блокувати надсилання збройної допомоги Україні. І в основному аргументував це тим, що це призводить до ескалації, а єдино правильним має бути тільки дипломатичне рішення. Ну, а звичайно, збройне зміцнення України перешкоджатиме такому рішенню. І отже, місяць тому вже Бундестаг проголосував надання Україні збройної допомоги, яка досі не надійшла. Чи можеш ти розказати, в чому там проблеми з німецьким політиком, хто це блокує, яким чином це відбувається, і як громадська думка і медіа рефлексують цю ситуацію? Тому що нам насправді дуже потрібна ця збройна допомога. Це блокує? Це блокує Русланд Коннекшн, це блокує Шольц, Габріель, Штайнмайер, Шрюдер. Де почати? Шольц заявив, що... Ні, не так. Шольц з початку війни на різних ток-шоу і інтерв'ю, які він давав, він дуже обережно себе висловлює. Дуже видно, що він заздалегідь готує якісь там речення і пояснення, і він думає, про що він говорить, думає, як він що каже. І ця людина ніколи не сказала, що вона вважає, що Україна має виграти. Тобто він завжди і навіть на прямі питання, пане Шольц. Так є. Робимо перерву на 3 хвилини. Раз. Даємо можливість всім спуститися. Та, товариство, не нехтуйте цим. Не нехтуйте. Якщо можна, займіть якісь вигідніші позиції, ніж ви зараз є. Та робимо перерву на 3 хвилини і потім повертаємося. Ростиславе, така реальність. Так.
Привіт. Не знаю, як всі, я повернувся. Я також, я тут в досить безпечному місці, тому я з місця не рухався. Добре. Ростислав, ну що, продовжуємо? Ми продовжимо, так. Я трошки хочу сказати вас, відповісти на твоє питання стосовно, хто блокує зараз постачання зброї. Ну, Russian Connection на чолі з Єнс Плютна і Олафом Шольцом. Що треба сказати? Що коли переобрав у Франції президента Макрона, свій перший візит за кордон він зробив символічний, як це завжди відбувається, до Німеччини. І вони, мабуть, глядачі бачили, вони прогулялися біля Бранденбурга Тора, який світився в українських кольорах. І так ніби в ручку трималася ще разом в один бік закохана пара. Тут треба зрозуміти, що ця закохана пара не просто так собі гуляла і каву пила в Берліні біля Бранденбурга Тора, а вони після того почали заявляти одні ті самі речі, які дуже синхронно звучало, що Україна має вистояти, не виграти, вистояти. Росія не може виграти. І українці мусять зберегти своїх людей і подумати про, не подумати про, а що Україна мусить зберегти своїх людей і треба припинення вогню. Вони не, тобто, щоб ви зрозуміли всі, що припинення вогню, тобто, це катастрофа для нас буде. Люди, які взялися в окупацію в Херсонській області, Запорізькій області, Луганськ, Донецьк, вони залишаться в окупації. Це неприпустимо. Це є Мінськ 1 і 2, по суті, до якого вони ще там ті роки і інші політики тих самих держав змушує президента Порошенка це підписати. Це треба зрозуміти, що це вони хочуть повторити, вони хотіли, вони побачили, що наша держава на ці поступки не йде і не піде. Вони хотіли створити такі Мінськ-3. І одночасно президент України Володимир Зеленський висловився на інтерв'ю для італійських медіа, що саме пан Макрон в одній розмові йому сказав, щоб Путін зберіг своє обличчя, треба йому віддати якусь певну територію. І сказав, що це неприпустимо. Тобто це дуже сильно співпало з тим. І ще італійський Маріо Драгі також такі дуже подібні речі заявляв. Тобто очевидно, вони собі посиділи, поговорили і вирішили, що вони не хочуть далі нехтувати своїми стосунками з росіянами, економікою, і не хочуть надавати далі якусь зброю, хай краще Україна віддасть свою територію і війна припиниться. Це дуже-дуже цинічно. Плюс треба зрозуміти, що пан Олаф Шольц дотепер не приїхав в Київ. Борис Джонсон вже давно прогулявся Києвом з Володимир Зеленським, всі були, Дуда був, Анджей Дуда був, всі, ну, тобто всі значні політики нашого часу вже були, тільки Макрон і Шольц не були, Драгі також не був. І спочатку Шольц заявив, що він не буде приїжджати в Україну через от кауза Штайнмаєра, що наша влада начебто відмовила приїхати Штайнмаєру до Києва після Бучі. Не знаю, чи ви це пам'ятаєте. І що він заявив в прямому ефірі, що це стоїть між моєю подорожю до України і це стоїть між мною і подорожю до України, то що Україна відмовила Штайнмаєру прилетіти, тому що Штайнмаєр цей поважний президент Німеччини, єдиний президент, який отримав майже одноголосно продовження своєї каденції, такого ще не було. Тобто німецький уряд, народ підтримує, а Україна не хоче, щоб він приїжджав. І тут треба одне зауважити: він в одному реченні, чи в декілька в одному абзаці, так би мовити, коли він говорив ось про це, про цю річ, чому він не приїде до Києва, він
дуже зверхньо говорив про Україну. Це треба зауважити, це вам треба розповісти, тому що ви не бачили це інтерв'ю, напевно. Він говорив так, він сказав, от уявіть собі, то я так пробую цитувати, він десь так це сказав, був стосовно змісту, тобто уявіть собі, от є країна, яка постійно випрошує речі, і ви постійно їй допомагаєте, ви являєтеся найбільшим донором грошей цієї країни, не тільки з початку війни, а впродовж останніх 8 років, і вона умудрюється ще навіть відмовити нашому президенту приїхати, ну як так можна? І він це так казав з такого зверхнього погляду на низ на українців, як вони сміють так вчинити оці нахабні, невдячні українці, так? Це дуже часто пролунає, коли він говорить про Україну, власне, і це дуже погана річ, воно відображається в його політиці. Тому що останнє, що хочу коротко сказати, що він от постійно шукає відмову чогось. Чому не постачає, чому спочатку не хотів постачати, чому не хотів відключати Nord Stream 2. Він постійно знаходить відмазки. І відмазка була, що він не приїхав в Київ, це те було Штайнмайєр. Потім Зеленський взяв і подзвонив Штайнмайєру, чи вони зідзвонилися, хто кому першим подзвонив, я не знаю. І все було добре, і після того він сказав, ну тепер може Бебок їхати, міністр закордонних справ, міністерка закордонних справ. Він не поїде. Він не казав, що він не поїде, він просто сказав, ну зараз давай вони поїдуть. І голова Бундестагу ради, німецької Верховної Ради, так би мовити. А потім, два тижні після того, бо він так і не поїхав, він не заявляє, що він поїде, журналісти почали питатися, пане канцлер, ви їдете в Києва? Вже пора. А він сказав, ви знаєте, я не люблю... Він так і сказав, я не люблю швидкі зайти-вийти, і в німецькій мові це так звучить, як якийсь анекдот про стосунки між чоловіком і жінком, тобто Rein-Raus. Rein-Raus так кажуть, коли це статевий якийсь акт. І він так це сказав, що я не люблю от Rein-Raus, зробити фотку і полетіти, і нічого не принести з собою. І це була така дивна заява. По-перше, натякає на секс, не зрозуміло. І по-друге, він сказав, що я ніколи не лечу кудись без порожніх руків, треба щось мати, щоб щось принести, і тому я не лечу в Україну. Він на цьому тижні був в Африці. Він був в Африці, і він нічого їм не приніс. І він там фоткався. І він казав, що він не любить фоткатися просто так, щоб заради фотки. І він там фоткався, він там і так далі. І є багато фотографій, де він так стоїть зі солдатами і так далі. Тобто повна брехня. І ця людина постійно шукає нові відмазки і буде шукати нові відмазки. І я вам ще більше скажу. Зброї важкої, як вони це називають, і я зрозуміла. Не буде. Не буде. Ростислав, у мене є два питання тільки. Одне коротке, одне довше. Наскільки я відслідковував, мене цікавлять подібні речі. Риторика Німеччини змінилася після того, як США вперше прозвучало слово «Вікторія» стосовно України. А чи є ревність в Німеччині щодо посилення позиції США, через активну позицію англосаксів щодо підтримки України, але в європейських справах за останній час? Чи відчутно тобі було подібні речі? Ревність – ні. Що США забагато в Європі? США забагато в Європі, так. Ревність – ні. Тобто вони не ревнують до США. Вони боялися бути занадто залежними від США і стали занадто залежними від Росії. Чудово, правда? Вони, наприклад, я пам'ятаю, я ще був молодшим, була така дискусія в суспільстві, чи підписати CETA.
CETA – це є договір про необмеженість торгівля, тобто вільні торгівні зони Євросоюзу і США. І я пам'ятаю, я сам пам'ятаю, як були ці вкиди, що якщо ми це підписуємо, в нас буде, ми будемо їсти курку, яка там генетично маніпульована, як в США, в нас будуть кока-колою там 5 літрів і так далі. Так дуже смішно все було, я тоді не слідкував сильно за політикою, і це не підписали. Плюс був такий дуже гучний скандал з саме газом, LNG fracking gas. Так, що Німеччина зараз підписала і отримує газ за 2-4 рази дешевше, ніж російський газ. І дуже смішно, і вони це відмовили в той час, тому що вони підбурили народ тим, що казав, дивіться, ми не можемо це робити. Тому що американці, вони знищують природу, вони вбивають. Це ще якось газ, який винадобовується через те, що ти якусь рідину запускаєш в скелі, і потім вона, ну коротше, там сенсовий газ, так. Як на місяці виглядають ці ландшафти. Але вони казали, ми того не будемо підписувати, вони не підписали. Зараз вони взяли і підписали дуже швидко, і все нормально. Угу. Ось. І... дешевше, ніж російський. Дешевше, так, і надійніше. Так. І проблема в тому, що цей антиамериканізм вже довго існує. Він довго існує, і він дуже підпалюється росіянами. Росія мала через медіа в Німеччині досить сильний вплив. Вони мали канали RT Deutsch, Russia Today Deutsch, які вважався таким альтернативними медіами, які там розумні люди, які не піддаються брехні пропаганди держави Німеччини, вони таке дивилися, і там був всякі антиамериканізми, ось, і це культивувалося, а зараз чомусь все окей з Америкою, а раптово по всі побачили, що Росія насправді ворог, ось, ось така коротка відповідь моя. Друге складніше питання, чи розуміють німці, не знаю, медіа німецькі, чи є, я не впевнений, що є дослідження громадської думки, може експерти це проговорять. Політиком, ну, німецький політиком, як німецький політиком, ми зараз вже скоро годину з твоєю допомогою розбираємося, що це є, і це цілий нетворк. Але чи розуміють німці загалом, скажімо, про те, що їх попереду у випадку, навіть не стільки якщо, як коли Україна переможе в той чи інший спосіб, їх очікує величезна геополітична поразка. Самотність і виключення Німеччини як геополітичного гравця, навіть на європейському рівні. І питання цього 10-15 років. За 10-15 років буде переписана, вона все одно буде переписана. Китай не пропустить цю ситуацію повз себе. Росія не зможе відновитися в тому вигляді, в якому вона існувала ще 2 роки тому. Я не говорю про поділи, ще щось. Вона не зможе відновитися. Європа більше не буде такою, як вона була досі. Східноєвропейські країни, в тому числі північноєвропейські країни, вийдуть на дуже серйозну безпекову орбіту. Будуть створені нові союзи. Німеччина, скоріш за все, випаде з цього процесу. Я думаю, що ні. Ти знаєш, чому Євросоюз був заснований? Яка була мета Євросоюзу? Я думаю, що ні, тому що зараз це не те, що зараз відбувається. Це нас в школі вчили в Німеччині, я виріс в Німеччині, для того, хто не знає. Нас вчили в школі. Євросоюз, як він є зараз, створили для того, щоб не було більше війни в Європі. Так. Тобто це була єдина мета. Це не, бо тому що до того Євросоюзу була вільна торговільна зона EVR, чи і, ну, трошки по-іншому називалася. Була трошки інша, так. Але там було... Так, перепрошую, а НАТО, мушу нагадати, було створення для уникнення і забезпечення геополітичної
безпеки щодо, якби, ну, прямо скажемо, тепер посткомуністичного російського фашизму. Це єдиний сенс існування НАТО. НАТО, так. Та. І тоді це було проти Радянського Союзу, зараз проти цієї, проти Росії. Треба сказати, що от Євросоюз був заснований для миру. Тобто, насамперед, це було для того, щоб не було більше війни між Францією і Німеччиною, яка була дуже часто. Ось. І, тобто, головна мета цього Союзу – це і мир. З того коротко екскурсі, з тої точки зору, вони б обов'язково мали б нас взяти Євросоюз. І навіть не говорити там, вибачте, треба реформи робити, треба визнати корупційні. Ні, якщо це йдеться про мир, ми мали б вже бути в Євросоюзі після того, що ми тут пережили 3 місяці. Але, тобто, це була місія Євросоюзу. Зараз, на жаль, цінність і місія Євросоюзу – це є prosperity, це є економічні стосунки між країнами, вільна торгівля і збагачення цих країн, так? Тому я майже більше ніж переконаний, що німецький стендинг, німецький, та, тобто позиція на світовому ринку, він значно зменшиться, тобто вони постраждають, я думаю, серйозно, але з ними буде далі рахуватися, бо вони залишаються одна з найсильніших економік світу. І вони до війни, вони мали роль з Францією і разом з Францією, і країни, які керують, які показують, куди Євросоюзу йти. І вони це знали, вони це відчували і вони це хотіли. А зараз через от свою пасивність і відверту брехню, і відвертий саботаж, який вони роблять, вони втрачають, так би мовити, повагу в країнах, власне, які близькі до нас, які були колись в Радянському Союзі, це країни Балтіком, Польща, можливо, там Румунія і так далі, Георгія, тобто Грузина і так далі. Тобто мені здається, що там мало що зміниться, на жаль, через дуже важливу роль, яка грає німецька економіка в світу і в Євросоюзі. Я дуже хотів, не знаю, чи на останок, але майже на останок би... Так, каже Юрій. Так. На останок сказати одну важливу річ, на яку я постійно не відповідаю, я вже відчуваюся майже як Шольц, і ти мене постійно питаєш, це і медіа. Тобто, як медіа бачить це все, і взагалом ти часто питався, я хочу одну річ вам сказати про німецьку медіа. Моя дружина Олеся Яремчук і моя дитина Анна Косюра, моя доця, ми завжди любимо зранку сидіти за столом і дивитися таку передачу, яка називається «Tagesschau». Це його головні новини Німеччини, вони дуже традиційні, вони там 80 років тому засновані, чи може і 50 років, я точно не знаю, давно дуже. І це на каналі АЕД. І АЕД – це є державний канал, це як суспільне українське умовно. От, і ми завжди любили це дивитися. 2 роки, як мінімум, вже дивимося. Не кожен день, але часто. І до війни, я пам'ятаю дуже добре, як я кажу до своєї дружини, я не можу це більше дивитися, я не можу. Тому що, щоб ви зрозуміли, медіа німецьке має дуже велику, грає дуже велику роль у тому, що у нас почалася війна з Росією. Дуже велику. Поясни, будь ласка. Так, я розумію, тому... що ну, питання там, розкажи також загалом, як виглядають, як виглядали і як тепер виглядають новини, власне, на німецькому телебаченні про Україну. Так, я якраз про це і хотів сказати. От, чому я таку тезу створив і, ну, власне, озвучив? Тому що 8 років вони казали, що це є громадянська війна. 8 років було ця ситуація, що, наприклад, міністр закордонних справ Лавров заявив, що Україна вбиває, створює геноцид на Донбасі і вбиває мирних російськомовних жителів, сказав міністр закордонних справ Лавров. Україна заперечується. І тепер наступні новини. В Німеччині вибух там, щось там, завод, бла-бла-бла-бла.
Розумієте? Так. Вони подавали всі ці роки нефільтровано російську відверту пропаганду і брехню. Тобто, якщо людина хоч трошки розбиралася, чи розбирається, чи цікавиться російською політикою і українською, і загалом геополітикою, вона зразу бачить, що це брехня, що Лавров говорить. Вони цього ніколи не сказали. Вони сказали, що він сказав так, а Україна заперечує. Або Україна стверджує, що в Бучі Росія вбивала на мене жителів, ми, на жаль, не можемо перевірити це. І це, так, я досить лагідно сказав, це було завжди так, останні 8 років. І щоб ви зрозуміли, як я казав, вони завжди подавали нефільтровані меседжі з Росії, вони завжди були. Тобто цей канал і всі канали і кореспонденти, вони де сиділи? В Москві, не в Києві. Вони українську не знають, вони російську знають, вони читають тільки російські медіа, так. І, наприклад, є також такий дуже відомий німецький блогер, Mr. Wissen to go, Wissen – це знання, тобто Mr. Knowledge to go, як coffee to go. Він має 1,4 мільйони підписників на Ютубі, в його відео мільйонні там набирають, і він до війни зняв відео, яке називається «Чому з Росією, чому можливо буде війна Росія проти України», де він цитує як джерела там Life News, Russia Today, РІА Новості і так далі, і так далі. І подає, він казав, що ну ви мусите зрозуміти, що після Майдану їздили міліція, тобто радикальні групи по Україні, правого сектору і лапи російськомовних на вулицях. І тому, але я можу сказати, що цей Mr. Listen to Go досить добрий блогер. Тобто всі його решта тематики, сюжети, вони прекрасні. І він насправді не є якийсь проросійський там блогер. Ні, він просто взяв джерела російські і не подумав. І там жодного українського джерела не було. Тому що він ще такий блогер, який відтранспарентно в опису відео пише, які в нього джерела. І він там було всі джерела, а українського джерела там не було. І в тому вся проблема. Плюс німецькі медіа всі ці роки давали площадку, чи майданчик, краще сказати, давали майданчик для журналістів, які мають відверто проросійську позицію. Там було дуже багато, дуже-дуже багато текстів, де можна тільки голову кивати там про Азов, що всюди, що українці нацисти, і так багато в нас тут їх, і так далі. Тобто медіа німецькі, вони надавали цей майданчик для тих людей, розумієш? І вони, тобто, тому я бачу прямий зв'язок між тим, між війною і їхньою діяльністю, тому що вони формують своєю діяльністю думку німецького народу. Німецький народ – одна з найбільших народ в Євросоюзі, 82 мільйонів людей там живуть. І народ формує часткову політику держави. Через те, що був такий нейтрально, я би не казав проросійський, але дуже занадто нейтрально такий висвітлення подій в Україні з боку медіа, люди не цікавилися Україною більше. І більше вони в один момент навіть почали частково говорити, а чому ми далі санкціонуємо Росію за Крим, та Крим ж реально російський, а чому ми це? І через це влада не мусила діяти. Влада могла робити Nord Stream 2, робити там інші проєкти, знімати їх, пробувати зняти санкції, повертати делегацію російську. Тому я вважаю, і не тільки я, що медіа безпосередньо дуже велику вину мають у теперішній ситуації, німецькі медіа. Це я хотів ще сказати. Та сумна в нас з тобою сьогодні трохи розмова вийшла, ну але яка вже є. Ростиславе, в мене є останнє питання. Дуже, дуже небезпечне для України питання. Чи відчуваєш ти почуття втоми в німців від як це, української війни, яка насправді, звісно, російська війна, ну, тим не менше. Чи є в тебе
Чи досвідчуєш ти почуття втоми у німців? Так, звичайно. Звичайно. І я не знаю, чи це нормальне явище. Я не дуже часто був в стані війни, окрім на Донбасі. Але з такої великої масштабної війни за свої 20 років, за свої 32 роки, я того не пам'ятаю. Тому мені важко сказати, чи це так нормально. Але то, що я читав, що це нормально, що втома від війни настає. Ось, і вона в німецькому народі вже є. І це є проблема, тому що я в себе це на роботі бачу. Я працюю на німецьку компанію, і я це бачу в себе на роботі, що одна частина взагалі тим не цікавиться, тому що це тупо не знати де. Головне, щоб в нас було все файно, гарна погода, я могла піти випити собі коктейльчики, це найголовніше. Інша частина, яка дуже сильно переймалася, вже втомлюється, тому що величезна частина німецького народу все-таки нам дуже допомагала, чи то фінансово, чи то якоюсь волонтерською допомогою. І вони з перших днів пахають як коняки, і вони втомлюються. А інші втомлюються від того, що, власне, наприклад, на таких передачах, як Tagesschau шоу, як я тільки що розказав на АЕД, там відверто кожен день мінімум один сюжет от такої довжини, якщо весь ролик от такої довжини, то такі довжини, там 10 хвилин, напевно, йдеться про Україну. І мені здається, і те, що я бачу, що вони трошки вже забагато України для них. І це зрозуміло з одного боку, да? Тому що реально багато того всього. І навіть є в Твіттері, я читаю, що більше люди дуже нервуються, що чому Зеленський там виступає, чому він в Канах виступає, чому він там себе засунув, а чому там вже того Зеленського забагато. Їх дуже мало тих людей, які це кажуть, але є трошки. І тому на це грає Шольц, треба також розуміти. Дивіться, війна третій місяць, а там Леопард панцер чи Гепард, які нам обіцяли, досі нема. Панцергаубіцен, вони офіційно сказали, будуть в кінець липня. І також по гепардів, вони обіцяли їх, але знали, що нема боєприпасів, почали їх шукати, їх нема, тому їх не постачають. І на це влада Шольца грає. Вони хочуть це відтягувати, щоб, можливо, буде якийсь результат, можливо, Росія завоює Україну, чи щось станеться, що не треба буде більше постачати, або, б, народ втомиться від того і буде висловити свою думку, що не треба вже постачати, чи нас це не цікавить, і вони будуть переходити на якісь інші великі тематики, і тим будуть так робити, що люди будуть забувати, що вони насправді нічого не постачали, що вони казали, стверджували, що ми постачаємо зброю в Україну, але насправді нічого не постачало. Ось в тому і вся проблематика, то, що люди втомлюються від війни, і так німецький народ втомлюється. Але вони далі нас підтримують. Що треба сказати, щоб закінчити на позитивній ноті, що німецький народ нас надзвичайно сильно під час тих 92 днів підтримував і буде підтримувати. Тобто це дуже сильно відрізняється від політики їхньої влади. Залишається тільки сподіватися, що так як в Україні з молодшанням, ну і не без допомоги, звичайно, Росії, політиком змінювався і електоральні якісь симпатії змінювалися, що вони так само будуть змінюватися в Німеччині, так? І що, як це, нова надія Німеччини прийде не з боку нової альтернативи, а з боку, може, чогось зеленішого. А, Ростиславе, дякую тобі дуже за розмову, і хай Господь береже нашу батьківщину. Дякую тобі, Юрію, за запрошення.